Надія Андріївна. Ми з Бахмута, Бахмут. Спасибо всем, всем спасибо. Помогайте, дай Бог здоров'я. Охрани всех Господь. Вещи принесуть вам волонтери. На Польщу. Будь ласка, 22-й вагон. Я вибрала евакуаційний поїзд. Чому? Тому що я розуміла, що тут я буду корисною. Розумієте, це моє життя, тут люди, і я розуміла, що я щось зроблю гарне. Спасу чиєсь життя, може. Перед нами поставлена задача, ми її повинні виконувати. Перші рейси були дуже тяжкі, дуже багато було людей, люди бігли в паніці, теж не розуміли, що відбувається, але розуміли, що треба кудись їхати, тому бомблять, і вони розуміли, що треба їхати. Багато дітей було, і в вагонах було там по 250, по 200 чоловік. Так ми забирали всіх, ми запихували, ми просто всіх забирали. У мене в купе були люди на другій полці, дітей на руках держали, які плакали. Вони плакали тоді, я брала на руки, вони лежали головку на плече і замовкали. Ми їх годували. Багато було людей, які голодні були, тому що не встигли нічого з собою взяти. Жіночка їхала з мамою, вона каже, вона дуже плакала. Я кажу, чому ви плачете? Вона каже, ми були в підвалі, підвал відкрили і вистрілили прямо в голову моїй тітці, на моїх очах її застрелили. Та, вона була така в шоці, приходилося їй таблетки давати, її заспокійливи. О, вже евакуація прибула. Зараз це в основному Бахмут і навколо. І діти ще є. Ми зараз ребята забирали, коли з Лисичанська і з Северодонецька, то просто їздили по вулицях і просто вмовляли людей їхати. Гупає днем і ночі, покою нема, води нема, світу нема, газу нема. Жили, оце розводили костри, готували їсти собі. Хто що. Так що краще б не знати дівчата і не бачити. Дуже важкі люди їдуть, дуже лежачі оці, вони вивозять маломобільних, інвалідів, але вони потребують допомоги. І годували, і памперси міняли, все це робили, що треба, треба спасати було людей. Доброго вечора. Доброго. Все добре у вас? Так, водичку вам давали? Так. Ви потребуєте допомоги? Як вас звати? Алла. Страшні речі, що вони розказують, Господи Боже. З Лиманського району, Зарічне, якраз там бойові дії йдуть. Спочатку дом розбили в апрелі, а тепер прилетіла ракета в двір. Як вона не вбила мене, я рядом була. З апреля місяця, оце ми в підвалі. Давай зробимо три чаї. Там печення є, давай сало там кусочок вони є поріжуть. Заварюсь кашку. Вони такі голодні, що я не знаю, як вони будуть чекати. Настя, включи мені світ, пожалуйста. Я їх покормлю, а тоді виключиш. Хорошо? А де мої бабушки? Оце каша. Зараз 5 хвилин і вона буде готова. Остаються без домівки, вони остаються без роботи, без сім'ї. Це, звісно, страшне, це жах. Міни по окнах прилітають. Це страшно. Прямо во двор прилетіла міна. 7 чоловік ранених, один погиб. Кішки, от це все. Разве території цього стоять, щоб вбивати людей? У нас була на железній дорозі где-то 3 взрыва подряд больших. Да. Я в то время еще не понимала, как это война,
Самое страшное это когда у нас вот это случилось с домом. У меня даже фотки есть. Да, День Незалежності. І ми приїхали на Знам'янку і чуємо, що бубука, бубука добряче. А ми вже їхали з пасажирами, з білетами, ми вже туди везем пасажирським поїздом їде. Ну, ми постояли так, потім нас відправили, ми проїхали хвилин 10, і воно такий був вибух, і диспетчер встановила поїзд, і ми стояли часів 5. А тоді був День захисника дітей. Їхала у нас Мальцев Саша, Наташа, ми вони брали костюми бетменів, я покажу мені. Наташа була Чоловіком-пауком, а Саша був бетменом, і вони перевдягалися в ці костюми, і брали діток за носом на руки. Діти думали, що це справжні герої, і прийшли їх спасати. Це моє, я чувствую, що я потрібна, і я цьому дуже рада. Я корисна тут, розумієте? Господь посила нормальних людей, дуже гарних, дуже відповідальних, і вони дуже вірять в перемогу, і нас не зламати.